Alors, d'abord, je veux bonjour à tous. Доброго дня для всім. Et je voudrais remercier l'excellente initiative de ce séminaire. Donc, je remercie tous ceux qui sont créateurs et qui participent à ce séminaire de m'avoir invité. Я хочу подякувати організаторам цього семінару. Ця ініціатива – це дуже добра ініціатива. І подякую за запрошення, за можливість бути з вами. Voilà. Et je voudrais parler aujourd'hui du rôle de l'affectif dans l'art et dans l'éducation artistique. Et je voudrais parler aujourd'hui de Non. rôle affectif. En ukrainien. Pardon. Я хочу розмовляти сьогодні на тему роль афективності в мистецтві та художній освіті. Voilà, donc je vais peut-être commencer par, en bref, par les conservatoires et les écoles de musique en France déjà, pour faire un petit peu panorama. Спочатку я розкажу трішечки так взагалі про освіту музичну та художню у Франції. Voilà, et puis ensuite, j'expliquerai ce que c'est dans la langue française l'affectif, parce que ça, c'est la terminologie est importante de préciser, parce que dans tous les pays, on n'a pas la même signification d'un mot, hein, donc c'est important. Потім я трішечки розкажу, що я маю на увазі з цією поняттю афективність, щоб мати одну теж термінологію між нами. J'expliquerai aussi ce que l'affectif déclenche pour l'artiste et le pédagogue aussi. І як афективність функціонує для педагогів і для артистів взагалі. Et puis je mettrai quelques expériences picturales, pédagogiques et quelques expériences et une expérience musicale, pédagogique aussi, où là on peut voir le rôle actif de l'affectif dans l'expression musicale et picturale. І потім я покажу на прикладах трішечки ситуації, як афективність працює в педагогіці і в артистах. І буде приклади живописні, приклади музичні, тому що ми маємо трішечки відео музичного прикладу, як воно сталося в Україні. Voilà. Alors, je vais donc commencer par l'éducation artistique en France. Elle est à la fois, il y a les conservatoires ou les écoles municipales. Во Франції існують консерваторії, вони кажуть і для школ музичних, і для училищ, і слово консерваторія. Є муніципальні і є приватні. Les écoles régionales aussi, on est dans le même type, aussi bien musical que pictural. Консерваторії регіональні – це як наше училище, теж існують і музичні, і художні. Et les écoles supérieures, où on a à peu près les mêmes types, donc effectivement, musicale supérieure, on a à peu près la même notion. І вищі заклади теж, є художні і музичні, ми маємо для музичних образування трішечки як в Україні. Alors, j'ai remarqué, et il y a une chose qu'il faut noter, c'est que nos conservatoires en France sont relativement similaires à ceux qu'on peut trouver en Ukraine, tant au niveau supérieur que училища, ou même... Les principes ukrainiens et français, принципи в Україні і во Франції схожі трішечки на музичній освіті. Voilà. Et donc, il y a une différence absolument énorme. Chez nous, nous étudions, par exemple, quand un conservatoire, on étudie sur municipal, régional ou supérieur, on étudiera la musique, mais aussi l'art dramatique et la danse. Ce sera en même temps. Велика різниця в музичних закладах, що і музичні школи, і училища, і вищі заклади мають в одному заведенні 3 напрямки іскусства: музика, театр і танці. Це разом.
одна школа, музична школа муніципальна, 3 гілки іскусства разом. Donc, je dirais, celui qui fait ses études musicales est toujours confronté à des étudiants en art dramatique et dans la danse. Таким чином, кожна дитина, кожна людина, що бере уроки музики, вона спілкується з тими, хто бере уроки хореографії і театру разом. Et il faut noter que l'étudiant en niveau supérieur est très, très, très sensibilisé par la musique qui se collera avec ou l'art dramatique et la danse surtout aussi. Таким чином, студент, який приходив в вищий заклад, він дуже відкрита людина, він спілкувався з театралами, з танцовщиками, і він дуже відкритий для цього. Et ceux qui font de l'art dramatique et de la danse sont très sensibilisés par la musique aussi. Donc, il y a... Таким чином можна казати, що всі, хто вчиться театру, всі, хто вчиться танцям, вони спілкуються з музикантами, і це суміш іскусств дає щось кожної людини. Donc ça, c'est très positif. Це дуже позитивно. Mais maintenant, il y a une particularité. Quand nous étudions la musique en France, il y a dans les conservatoires municipaux déjà, il faut faire 2 ans de solfège avant d'étudier l'instrument. Ну, є щось таке во Франції, що діти, коли приходять в музичну школу, вони починають 2 роки, не торкаючись інструменту, навчати сольфеджіо. Alors, ça, c'est discutable. Est-ce que, personnellement, ça peut être discutable. Est-ce que c'est bon? Est-ce que c'est pas bon? Про це треба дискутувати. Це добре, по-добре. Для мене це не дуже добре. Ça peut dissuader certains qui aiment la musique et qui appréhendent le solfège. Ça peut être difficile pour eux. Ми всі знаємо, що таке сольфеджіо, і для багато дітей це може відштовхнути до музики. Від музики. Mais pour le passionné, c'est pas grave. Il fait la musique. Et... Якщо хтось страстно любить музику, він навчиться. Voilà. Donc ça, c'est une différence qu'il y a entre l'Ukraine et la France. J'ai pu remarquer ça. Ось різниці між французьким і українським образуванням в цій галузі. Alors, dans le domaine maintenant des beaux-arts, là, c'est très, très, très différent. Très, très, très А différent. от художня освіта – це дуже різняється. Les écoles des beaux-arts, qu'elles soient municipales, nationales et supérieures nationales, ne sont pas basées sur la technique picturale. Là, il faut noter. Художні заклади у Франції, початкове, середнє, як училище або вище, не дають техніку. Зовсім. Il faut considérer que ces institutions ne sont pas prises comme on peut dire des conservatoires. Ce ne sont pas des conservatoires. On n'enseigne pas des techniques ancestrales. Як слово консерваторія законсервували, техніку і даємо. Так, в Україні художні заклади, вони схожі з консерваторією, вони дають техніку, Oui. А французькі не дають. On aura les performances, je dirais, tout ce qui est lien au body painting. On aura aussi les installations. C'est très philosophique et en même temps très plastique aussi. Це дуже гучні системи, але ж вони чому навчають? Інсталяції, різні суміші різних напрямків, різні пластичні перформанси. Але техніку, як в нас, карандаш і ми рисуємо, не дають нічого. J'ai enseigné à l'école des beaux-arts nationales de Xi'an en Chine. Et j'ai rencontré un professeur qui m'a invité d'ailleurs là-bas. Et quand il est venu en France, il demandait à l'école des beaux-arts qu'on lui enseigne la technique de Rembrandt ou la technique de Lacroix. Коли я був запрошений в Китай, там преподавав, там мені казали, що один представник Китаю приїхав у Францію, щоб знайти преподавателя.
І він прийшов в академію, найвищий заклад, і він запитав, де він може навчитися техніці Рембрандта. Et quand il a demandé en fait, au professeur qu'il aimerait en voir l'enseignement des techniques de Eugène Delacroix, par exemple, ou bien Edgar Degas, etc., on lui a répondu qu'on n'enseigne pas ces techniques dans les conservatoires supérieurs, dans l'école des beaux-arts supérieurs. І він був в кілька закладах найвищих у Франції, запитав везде, всюди, як техніку Рембрандту, Делакруа, де я можу навчитися. І всюди йому казали, це немає можливості. On lui a répondu que c'était des restaurateurs, il pouvait aller voir pour avoir cet enseignement, des restaurateurs de tableaux ou des antiquaires. Йому порекомендували піти до реставраторів або в антикваріат. Там ви можете знайти щось. Donc, ça signifie que la technique dans les écoles des beaux-arts en France n'est pas quelque chose qui passera d'abord, ce n'est pas un conservatoire. L'école des beaux-arts n'est pas un conservatoire. І ось можна казати, що техніка для французів не стає на передньому плані. Вони її не займаються в школах спеціалізованих закладах. Voilà, donc on peut dire que là, c'est vraiment la grande différence au niveau, que ce soit de la petite école jusqu'à l'école des beaux-arts supérieure, c'est la même chose. Це велика різниця. Художні заклади дуже різняться. Voilà. Mais à mon avis, il n'y a pas de, je dirais, d'art sans technique. Donc Я впевнений, що немає іскусства без техніки. Donc il faut l'étudier ailleurs. Треба його вчитися, і всі студенти, які навчаються в художніх закладах, якщо вони хочуть мати техніку, вони шукають на стороні. Voilà. Alors, ma démarche personnelle est de tenir compte effectivement de l'affectif, donc de tout ce qui est, mais en ayant pour but de restaurer, ou disons d'amplifier la partie technique, c'est-à-dire par l'affectif, on va avoir un intérêt énorme qui va se déclencher vers des sujets précis. Alors là, je parle de la musique. І от моє особисте ставлення, що треба підтримувати цей стан свободи, цей афективність, і підключати до нього техніку, як в музиці, так і в живописі. Voilà, parce qu'il faut souligner une chose que, en fait, dans on peut dire l'art conceptuel, les installations alors là je parle des beaux-arts, dans les installations, l'art conceptuel et aussi tout ce qui est performance, souvent c'est basé sur l'idée de l'homme pour l'homme, détaché du contexte affectif. Alors ça, il faut le noter parce que, et moi, je restaure ce côté affectif. Треба підкреслити, що ці інсталяції, ці перформанси, все, що робиться в цих закладах, це робиться як посилання людини до інших людей. І там немає афективності теж. І це ідея людини для людини, це мозк, який функціонує, і не афективність. І для мене це важливо вернутися до афективності, щоб дати техніку. Voilà. Donc ça, c'est ma démarche artistique, tant au niveau musical, mais surtout donc, au niveau pictural. Alors, це як я працюю і в музиці, і в живописі, і як педагог, і як художник і музикант. Donc, j'aimerais maintenant, qu'est-ce que l'affectif? Alors, je sais qu'en Ukraine, enfin, disons dans la langue slave, affectif n'est pas, la terminologie n'est pas la même. Я знаю, що в українському язикі і в других язиках слово афектив не має значення такого, як у французів. Donc, je voudrais maintenant préciser ce que veut dire pour la langue française le terme affectif. Тому я хочу спочатку уточнити термінологію цього слова. Що це означає для французів? Alors, l'affectif vient du latin affectivus, qui signifie, qui exprime un désir.
Ce mot affectif, Ukrainien. слово афектив, воно походить від латинського слова affectivus, що означає хто висловлює бажання. Alors, je donne un exemple. Un homme affectif est celui qui écoute ses profondeurs principales et qui exprime ses désirs ouvertement en priorité. Афективна людина – це людина, яка чує свої глибини і відкрито висловлює свої бажання як пріоритетні. Par exemple, un homme qui aimerait que sa femme l'embrasse s'avance vers elle et lui demande spontanément de le faire. Par exemple, наприклад, як чоловік, який хоче, щоб його дружина його поцілувала. Якщо він афективний, він підходить до неї і відкрито каже: «Поцілуй мене». L'affectif développe à lui tout seul, chez l'homme, un univers qui s'ajoute à l'univers et qui, par conséquent, a ses lois, son développement, sa biologie, pour finalement enfanter d'une humanité à part. Афективність, вона розвивається в людині сама по собі, і вона має свої закони, свою біологію, свій розвиток, і врешті-решт це становиться як частина людства. Людина становиться частиною людства. C'est en quelque sorte un aspect de la vie immortelle dans son inépuisable intérêt. Можна казати про аспекти безсмертного життя, як є інтерес в людині. En fait, l'affectif donne à l'élan créatif le privilège du miracle. Cette merveille est à la fois hors du temps et soumise au temps. Афективне це щось, що дає творчий імпульс. Це як диво, як привілегії дива. І це диво, воно перебуває поза часом, але підкоряється часом одночасно. Quand l'affectif est pris en compte et placé en ligne de compte, aussi bien dans le cheminement créatif d'une œuvre que dans le processus pédagogique artistique, c'est la personnalité tout entière de l'être qui se manifeste. Коли афективність ставиться на чолі всього, на попередній план, як у творчому процесі роботи, так в освіті мистецькій, тоді особистість, вона може проявляти все своє єство. C'est donc le vécu du créateur, sa culture, son passé, son présent et éventuellement son avenir qu'il exprime spontanément dans son art et qui donne un caractère original à sa création. Це як творча особистість, вона висловлює в своїй творчості свій досвід, своє минуле, своє сьогодні і навіть майбутнє. І це дає оригінальність кожному творінню. Alors, l'originalité est une qualité chez l'homme dont il n'est pas le maître. L'artiste ne peut se défaire de cette originalité, quelle que soit sa volonté, et ne peut créer, quelle que soit son intention, il ne peut la créer, ce n'est pas possible. Оригінальність – це щось, як якість в людини, але ця людина не являється господарем своєї оригінальності. Артист не може позбутися від цієї оригінальності і не може створити її незалежно від своїх намірів чи бажань. Et donc, voilà pourquoi l'affectif est à la base d'un l'art véritable pour un langage spirituel universel unique. Et la création, dans son sens le plus large, a besoin d'amour, pas d'autre chose. Ось чому я кажу, що афективність є базою справжнього мистецтва. І це унікальний, універсальний засіб спілкування, духовний засіб спілкування. Творіння потребує любові і нічого іншого, крім любові. Alors, c'est une chose qui est super parce que quand il n'y a pas la moindre préméditation quand l'affectif se manifeste. Ça, j'aime beaucoup ça.
Мені подобається це дуже, тому що як проявляється ефективність, ніякі упередження чи сумніви не можуть існувати. Il faudra donc laisser le cœur naturellement ouvert pour cheminer dans une activité libre et indépendante de toute convention sociale et culturelle. Треба для кожного просто дозволити своєму серцю бути відкритим природним чином. І тоді можливо займатися діяльністю, яка буде вільною від соціальних, культурних традицій будь-як міста. Seul notre potentiel affectif reflète la lumière vivante de notre vérité intérieure. Donc, l'art est secondaire par rapport à cette vérité qui est principale. Ça, il faut noter ça. La vérité est principale, la vérité de notre... Пробачте. Настоящі природні цінності – це світло нашої внутрішньої істини. Мистецтво є вторинним по відношенню до цієї внутрішньої істини. І тільки наш потенціал ефективний може це відобразити. Ce qui signifie que dans toute démarche artistique et éducative, apprendre d'abord à laisser son cœur déambuler naturellement dans le labyrinthe des formes nouvelles ou anciennes est une démarche indispensable pour adopter. Це означає, що в будь-якій творчості процес дуже важливий, і це вміння дозволяти своєму серцю, своїй душі блукати в лабіринтах чи нових форм, яких ще не існує, чи старих, але робити це по-новому. Ça veut dire que la création suppose une attitude devant la vie, et la vie demande une attitude face à la vérité, attitude d'ouverture, de recherche et de compréhension. Як творче життя, воно до нас требує бути в істині, бути в правді творческою. І це ми можемо це бути, як є відносини відкритості, розуміння і пошуків. Cette attitude consiste à dire qu'avant de théoriser, il faut aimer intimement son art et l'exprimer avec tout son être en faisant attention de ne pas l'enfermer dans des principes, entre guillemets, respectables qui sont ennemis du don du soi. І треба казати, що раніше, чим починати теоретизувати, щось шукати, як треба зробити, треба глибоко, інтимно любити це мистецтво і відчувати його всім своїм єством. І таким чином не буде принципу поваги, поважати щось. Тому що треба любити самовіддачею, а не з повагою. Тому що повага, вона завжди є ворогом самовіддачі. Il y a plusieurs façons donc d'aborder la création et l'éducation artistique. En pratique, j'en vois que deux seulement. Чи багато існує способів, щоб приступити до творчості і духовної освіти? На практиці я бачу тільки два. La première est quand l'artiste vit son art en écoutant et en suivant les émotions créées par l'affectif. Et quand le pédagogue enseigne à son élève un comportement d'écoute de son propre intimité, de sa propre intimité. Перший спосіб – це коли артист, художник живе своїм мистецтвом. Він прислухається до своїх емоцій і слідує цими емоціями, які були створені афективністю його. І педагог, він вчить свого учня слухати свої глибини, своє серце, свої внутрішні потреби. Dans ce cas, cette attitude pousse l'âme à développer les joyaux des profondeurs humaines et en les inscrivant dans ce monde par l'expression artistique. В
цьому випадку таке відношення підштовхує душу до розвитку цих коштовностей людських потреб, людських глибин. І це вписує в світ за допомогою художнього враження. Mhm. Et la seconde est quand l'artiste exécute son œuvre selon des principes imposés et quand le pédagogue n'utilise que les principes préétablis. І другий спосіб, який я бачу, це коли артист реалізовує свою роботу по якимсь принципам, технікам, які були нав'язані йому. І педагог, він користується якісь методики і принципами, які були встановлені заздалегідь для нього. Mais dans ce cas, il n'y a aucune liaison entre notre être et l'univers. Donc ici, il est important de dire que nous sommes sur un chemin stérile où l'extériorisation de nos profondeurs les plus intimes n'a pas sa place. І треба казати, що в цьому випадку немає ніякого зв'язку між внутрішнім світом людини і всесвітом як Богом. І тут ми знаходимося на шляху, який, можна казати, стерильний. Там немає місця для осяяння, немає місця для враження наших внутрішніх глибин. Pour développer son propre langage, l'homme se tourne vers l'art. Pendant son apprentissage, il découvre la valeur éducative et morale de sa démarche. Щоб розвинути свій спосіб самовраження, людина завжди звертається до мистецтва. І як вона навчається, вона відкриває освітню і моральну цінність того, що вона хоче, того, що вона робить. Et en même temps, il découvre aussi que ses sentiments se déclenchent avec facilité et avec force dans l'exercice musical ou pictural pour acquérir une habitude et une technique. І одночасно людина бачить, що вона може з легкістю і з якоюсь силою внутрішньою висловити в творі те, що вона відчуває. І це дає можливість придбати техніку і звичку. Donc, dans ce cas de figure, même si on peut dire l'affectif est très en premier ordre, il n'y a quand même pas d'art sans technique. І Je le souligne. Я підкреслюю, що як я кажу, що ефективність повинна бути на попередньому плані, але ж немає техніки, якщо немає техніки, немає мистецтва. Alors, je voudrais par exemple citer quelques expériences. Quelques expériences, alors là concrètes, on peut peut-être commencer vraiment par la musique. Par la musique. Зараз я дам кілька прикладів і, мабуть, я почну з музиці. Alors, j'étais en septembre dernier à l'Académie Tchaïkovski de Kiev et je propose donc le travail d'un duo, violon que j'ai composé, violon et guitare. La fin, dans la fin, il me faisait une fin très scolaire, on peut dire très scolaire, avec l'expression finalement assez vide. Voilà. В вересні 2019 року я був у Києві, і ми робили запис з студентами консерваторії Чайковського, які зробили музику дуже добре технічно, але це було як школярство. Вони закінчили дуже добре. Alors, je propose trois phases. Une du début, donc sans intervention de ma part. Après, je prends la guitare et je propose une interprétation. Et ensuite, j'expliquerai après le stade final. Я хочу вам показати три фази. Перша фаза, як вони зробили. Друга фаза, як я показав, як треба зробити. І фінал, це буде фінал кліпу, як було зроблено. Voilà. Pour montrer le rôle de l'affectif. Щоб показати роль афективності. Дивимося. Alors, là, c'est la première où il faisait l'œuvre brute.
Дивимося перший кусочок. Як вони зробили. Ось це школярство, яке ви... Donc, attends. Donc là, on a quelque chose. La fin, là, techniquement, c'est bien mis en place, mais ensuite, je leur ai expliqué que la fin d'un morceau, il faut qu'on ait une impression de connivence. Il faut qu'il se passe quelque chose entre le guitariste et la violoniste. C'était très scolaire, là. Oui. Ось ви побачили, як вони зробили, по-перше, це технічно дуже-дуже добре зіграно, я дуже задоволений, але ж треба, щоб була якась зв'язь між музикантами, щоб вони показали, що вони плавають з цієї музики і вони почувають один одного. Aussi au niveau du comportement. Hein. І відношення людей теж. Comportement physique. це... Alors maintenant, je leur montre comment moi je vois les choses au niveau du comportement physique et aussi. Зараз я їм показую, як відношення між музикантами повинно бути. C'était bon. Donc là, je ne sais pas si on a vu avec les trucs, mais là, on a de toute évidence quelque chose qu'il fallait amener, c'est-à-dire qu'on voit qu'elle était un peu gênée, mais la fin, il fallait que dans le glissando du violon, l'accord arpégé doit être accompagné et la main du guitariste doit présenter ça, le partenaire pour justement qu'il y ait une fin qui soit complètement compacte. Можна побачити, що дівчинка навіть засоромилася трішечки цього жесту, цього всього. Але це побачить, як глісанто до скрипки і арпеджіо гітари об'єднуються в почуття між музикантами. Pour qu'il y ait une fin affective, qu'il y ait quelque chose qui se passe. Щоб показати, що є афективне, щось, що происходить між двома музикантами. Pour laisser le spectateur dans une attente positive. Щоб всі слухачі, глядачі змогли занирнути в це почуття. Alors maintenant, la fin. І зараз покажемо, як вони зробили в кінці це. Демонстрація. Зараз ми покажемо кінцовку, як музиканти зробили в самому кінці. Це кліп. Voilà. Et ça c'est une bonne fin qui me paraît complètement s'inclure dans un concert qui donne l'idée vraiment que les musiciens savent ce qu'ils jouent. І така кінцівка, коли музиканти грають між ними і на інструментах, і в серцях, це дає для слухачів, для глядачів во время концерту понирнути в музику. Donc c'est là encore une fois, voilà un petit exemple où là c'était vraiment une façon affective où l'affectif joue vraiment un rôle important. Alors maintenant je propose l'œuvre entière. Oui. І цей приклад показує, як афективність включає серце, відкривається і дає енергію до музикантів для глядачів. Voilà. Alors maintenant, je propose une expérience picturale de mes élèves en France. Là, c'est en France que ça se passe. Зараз я розкажу приклади
живописно, як во Франції, як я преподаю живопис, як я починаю працювати з учнями. Je propose trois élèves différents. Oui, enfin, ou deux. Я скажу два-три приклади з різними возрастами учнів. Alors, un jour, une adolescente frappe à ma porte de mon atelier pour me demander de l'aide dans sa pratique picturale. Одного дня одна дівчинка-підліток прийшла до мене, щоб я допомог їй в її практиці мальовничій. Sa manière de se présenter m'a révélé qu'elle avait des problèmes relationnels. Я побачив, як вона собі показала, по-перше, що вона явно має проблеми в стосунках з хлопцями. J'ai regardé son dossier, je lui ai posé quelques questions et finalement, je lui ai proposé de commencer de travailler sur le thème de l'érotisme. Я подивився її досьє, її техніку, що вона робить, і поспілкувався трішечки з нею і запропонував їй для початку тему еротизму. Et elle était surprise au tout début, évidemment. Et ensuite, elle a accepté, on peut dire, le cœur, vraiment le cœur ouvert, en fait. Спочатку вона була дуже здивована, мабуть, засоромлена, але дуже радісно прийняла це. Après quelques mois de travail régulier et assidu, cette élève a progressé dans sa technique picturale avec d'autant plus d'intérêt que le sujet lui tenait à cœur. І після кількох місяців регулярної роботи вона прогресувала в своїй живописі дуже добре до техніки і з великим інтересом, тому що цей сюжет, цей предмет був їй дуже бажаним. Et en fait, et en même temps, elle a travaillé sa technique, vraiment, avec l'étude du corps humain. Elle a avancé énormément dans ce sujet-là. Donc la technique, là, a été littéralement est passée très bien. Вона навчала техніку дуже легко, тому що ця тема, цей сюжет був для неї близький і дуже бажаний, і вона вивчала форми і колір людського тіла, і техніка, вона була дуже легка для неї. Et en plus, elle a débloqué sa personnalité en exprimant ses désirs profonds à travers l'étude du corps humain. І плюс до цього вона розкрила свою індивідуальність через цю працю. On peut dire que dans ce cas de figure, l'art est thérapeutique aussi. В цьому випадку можна казати, що мистецтво стало також терапевтичним засобом для цієї дівчинки. Alors, j'ai un second exemple, par exemple. І другий приклад дуже різний, який хочу дати. C'est à l'époque où j'habitais à Versailles, où mon atelier était à Versailles. Той час, як я жив в Версалі, моє ательє було в Версалі. Alors, c'était une couturière, une styliste d'âge mûr, active à Versailles, qui présente ses créations pour femmes dans sa boutique située près du château. Цього разу дуже зріла людина, кутюр'є зі своїм дуже гарним досвідом, яка працювала в Версалі, і вона робила жіночий одяг для аристократів, можна казати, в версальському стилі. Et elle vient me voir un jour pour me dire que son métier l'a conduit naturellement, par le maniement des étoffes et par le choix des couleurs, à ressentir le besoin d'étudier la peinture pour enrichir sa créativité. Вона прийшла до мене, щоб збагатити свою творчість. Вона казала, що як я роблю з тканями, з кольорами, як я вибираю. І в мене це природне, я хочу займатися живописом. Alors, curieux, très curieux même d'ailleurs, je suis allé dans sa boutique. І зацікавлений я пішов в її бутік, в її салон. Alors, en vitrine, il y avait des mannequins qui présentaient ces robes avec des couleurs très vives.
В вітрінах я побачив яскраві сукні на манекенах. Et j'ai remarqué que cette femme avait un grand sens esthétique et que dans la plupart des cas, elle aimait jouer avec les couleurs. І я побачив, як вона мені показувала, що вона має велике, мабуть, естетичне почуття щодо ткані, щодо кольору. Alors, je lui ai proposé, pour commencer, un thème qu'elle aime depuis toujours et qui fait partie de son quotidien, l'étude des drapés. І для неї я запропонував розпочати навчання з теми, яка для неї є дуже-дуже бажана. Я запропонував драпірування. Et grâce à ce sujet qu'elle ressent profondément, la technique a été appréhendée presque naturellement et finalement, il nous a suffi de quelques mois pour aboutir à un résultat artistique très encourageant. І для неї це техніка, як змішувати кольори, як відображати світло, тіні, це було природно. І ми працювали з великою радістю, і вона всього кілька місяців вона досягла дуже-дуже обнадійливого художнього результату в своїй творчості. Donc là, vraiment, en utilisant encore une fois l'affectif qui est la base de l'art, hein, je le dis bien, c'est l'une des raisons pour laquelle l'art existe, c'est vraiment, j'ai remarqué que c'est vraiment l'affectif. Donc là, on n'est pas dans l'artisanat, mais on est dans le domaine de l'art, c'est-à-dire l'expression pure de l'homme, des profondeurs de l'homme. Афективність, яка ставиться на попередній план, вона дає можливість виразити собі і кожного разу своє состояння, як воно є з цього моменту. Це дуже велика різниця з майстерністю, як не знаю, мастер, який робить штучні ізділля, а не художні. Це різниця, як є ефективність, є художній вибір, кожного разу індивідуально. Voilà, maintenant s'il y a des questions. Tu me montreras tes peintures? Ah si, peut-être, oui, quelques peintures, oui. Oui. Je vais montrer quelques peintures que j'ai réalisées dans ce but-là, où tous les sujets ont été des sujets très, très, très affectifs, donc des sujets que je désirais vraiment dans mes profondeurs. Зараз я покажу трішечки свої твори, щоб показати, як мій стан відражається в картині, як є одний і той же сюжет, різний стан ефективності місця, і як це можна побачити в картинах. Ось картина Богдан Хмельницький. Це акрил-олія. Техніка Жана, він робить фон з піском, sur du sable, hein. Щоб дати 3D форми. Alors là, je vais en présenter 3 avec un état. Alors là, c'est très clair. Le sujet figuratif est exactement le même. Я вам покажу 3 картини, де з одним і тим же сюжетом. Богдан на коні. Mais l'état affectif était complètement différent. Alors, on va voir comment, avec un sujet identique, la toile peut être totalement différente avec un état affectif, je dirais, presque opposé, enfin, tout à fait différent. І зараз ви побачите, як состояння афективності, як воно різниця, і як один і той же сюжет, мабуть, дає різні враження. Mon état était très calme, très doux et très calme à ce moment-là. В цей момент, як я робив цього Богдана, моє состояння було дуже-дуже спокійне. Un autre fond, maintenant, même sujet. Ось другий фон. Mais l'état est déjà plus je dirais, plus dense, plus inquiétant. Mon état était déjà plus turbulent. Можна побачити, що моє состояння було більш хвильовиче і, мабуть, є тривога. Donc ça,
avec le même sujet, exactement avec le même éclairage, le sujet Мгм. figuratif, hein, exactement pareil. Maintenant, on va prendre une autre. Сюжет той же. Et là, c'était un très grand И format. вот третий Богдан. Là, j'étais passionné, j'étais explosif. Mon état a été vraiment très, très, très houleux, je dirais, très, très houleux. Мій стан тут був дуже, як казати, взривний. Як дуже-дуже багато енергії, дуже багато сили і дуже багато призивів. Donc voilà, trois états affectifs différents avec un sujet figuratif. Il est évident, là c'est la démonstration claire et nette, que par un sujet figuratif, si l'état affectif est différent, on a des tableaux différents. І здесь можна побачити без зайвих слов, якщо це один і той же сюжет, але состояння афективності різне, ми бачимо дуже-дуже різні твори. Donc on en revient à dire que ce n'est pas le sujet figuratif qui compte du tout, mais c'est l'état affectif. Можна казати, стверджити, це не сюжет, який грає роль, а состояння афективності творця. Là, c'est la preuve. Вот підтвердження. Я покажу всі три зараз. Ось Богдан, як ми кажемо, красний, Богдан жовтий і Богдан, як ми кажемо, освячений місяця. Voilà. Trois états différents, trois tableaux différents. Alors maintenant, sur le thème de la tendresse, par exemple. І зараз я покажу другий сюжет. Це буде також один сюжет, різне состояння. Це трішечки еротики. Le sujet de la tendresse, là, on peut dire toutes les couleurs, un ton calme dans les tons bleus. Donc, j'ai voulu que la femme était très présente, mais d'un état spirituel. Ось пастель, яка називається блакитна ніжність. Це блакитні тона. Жінка, вона дуже присутня, але ж вона присутня духовно, як щось божественне. Là, la femme donne à l'homme l'état spirituel. Ця жінка дає цьому чоловіку состояння духовної підвішеності. Le même sujet, monochrome, rouge. Le même sujet. Voilà. Це олія. Là, c'est un état passionné. Зараз це страсть. Це состояння фізичне. Donc, il est évident que, encore une fois, même sujet, mais on peut dire que si l'état affectif est très différent, on a encore une fois un tableau différent. Один і той же сюжет, але состояння афективності друге, і ми з небес спускаємося на землю. Це так. І зараз я покажу трішечки різні роботи, різні сюжети. Donc là, l'expression dans les yeux, donc là, quelque chose qui nous attire. Donc, j'ai forcé l'interprétation sur les yeux, en fait. Сюжет до Венеціанського карнавалу – це для мене завжди очі. Очі, які притягують. І це враження душі. Donc là, les yeux qui nous attirent, qui nous regardent et qui nous prennent. Це очі здесь. Десь друга маска, друге состояння. І теж очі. Alors là, j'ai amplifié l'état affectif par les effets de matière. Але тут можна побачити, що афективність, вона дуже земна. І ефект матеріалу, який я дав, воно притягує дуже до почуття земного. Là, on est dans un état aussi où le fond joue énormément. Les passions humaines, là, elles sont exprimées par le fond, un mélange de rouge, un mélange de bleu. Et en même temps, il y a le sujet figuratif qui amplifiera ce qui a déjà été profondément exprimé par le fond. Le fond показує страсть, контрастність, синій, красний, червоний разом. Це контраст і багато радощі. І потім це пара, яка показує радість, вона підкреслює состояння фону. Là,
c'est un état aussi, un état où Harlequin est très très mélancolique. Donc là, l'état est affectif, je dirais, il est silencieux, il est au repos, il est dans un état. Là, mon état affectif était extrêmement calme et très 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 mélancolique, on peut dire. Здесь можна казати, що состояння душі було спокійним, мабуть, меланхолійним, і цей Арлекін, який дивиться на місяць, він показує щось таке філософське. Voilà. Alors là, les yeux sont complètement exprimés dans un état, je dirais, on a zoomé, j'ai zoomé les yeux, mais l'expression pure des profondeurs, c'est sur les incidences des matériaux, en fait. Le sujet du tableau est là aussi les incidences des matériaux. Тут очі, які притягують, так, але ж дивіться, як зроблений фон. Фон, який змягчає все і притягує теж, дає світло душевне. Voilà. Là, c'est un fusain. Alors là, c'est quelque chose d'assez, on peut dire, surréaliste, en fait, où là, l'état affectif, là, j'ai créé ça, c'était, tu étais en Ukraine et moi à Versailles, et donc j'ai littéralement concrétisé l'état affectif pur, mais vraiment pur, hein, il n'y avait pas d'autre chose. Це вугілля і це чорне і біле показує состояння душі чисте, без зуміші, фізичного, небесного, нічого. Це, мабуть, щось сюрреалістичне. Ви впізналися Пірогоща. C'était son baptême. Я крестилася в цій церкві і казала Жанну, як він зробив це твоє хрещення. Là, c'était une actrice de théâtre, c'était d'un festival du Mois Molière, et là, l'état le plus, je dirais, le plus dense, le plus tendu, j'ai capté l'état le plus tendu pour qu'il y ait une résonance. Là, encore une fois, l'état affectif. Десь сюжет був для мене важливий. Це був театр, це був спектакль, і як вона враження показала, ця дівчинка, це було дуже вражено для мене. Так, і зараз, мабуть, ми закінчили. Часу, якщо є час для... Il y a quelques... Так, якщо є питання, це все. Просимо пробачення, що в нас ремонт і все. Сусіди. Якщо є запитання. Дякуємо дуже. Я хочу сказати, що ми дивимось за чатом, який іде і червоний в Zoom, і також дуже багато таких відгуків в Фейсбуці. І наші учасники дуже вражені тим, якою формою ви подаєте інформацію, що дуже зрозуміло на таких наочних прикладах. Так, і також дуже цікаві техніки, тому такі аплодисменти, якщо ви їх чуєте у Франції, почуєте від всієї України. І нам дуже приємно, що ви обрали саме наші приклади з Києва, коли ви були у нас в гостях. Деякі викладачі навіть впізнали випускника Полтавського музичного коледжу, який грав на інструменті і був у вас на майстер-класі. Так, дуже дякуємо вам, Жанне, дійсно, побачити в чаті дуже схвальні відгуки, всі задоволені і вражені. Питань надійшло багато, і питання вони і більш методологічного, методичного і організаційного такого характеру. Мабуть, з того, з чого варто почати, оскільки ви починали з загального характеристики системи Франції, то і питання до вас буде такого плану, чи можете ви
дати уточнення, чи існують канікули у учнів Франції, взагалі, чи платне навчання? Ну, давайте по-перше, ось сам як структура учбового навчального року, чи є ось розподілення на семестри, чи існують канікули, яка саме форма процесу? Les horaires des enfants de l'école des beaux-arts de musique, s'il y a les vacances et comme ça. Oui, oui, oui. C'est pareil, ça suit les vacances scolaires du lycée, en fait. Навчання в цих закладах, як в загальній школі. Канікули в ті ж самі часи. Все те ж саме. Співпадає, так? Добре, скажіть, чи платне навчання? Якщо платне, то наскільки дорого навчатися в мистецьких школах Франції? C'est cher, beaucoup on paye beaucoup dans l'école, c'est cher pour les parents. Il faut savoir ce que ça veut dire, cher. Mais, pour les Français, pas pour les Français. Non, disons que les écoles municipales, non. Non, non. On peut dire que tout le monde peut faire ça. Все платно. Але муніципальне, початкове, це недорого. Для французів майже всі можуть це. Але ж потім це дорого. Дякуємо. Ще таке питання. Ви на початку казали, що і музиканти, і танцори, вони вчаться разом в школах. То, скажіть, вони разом вчаться і просто спілкуються разом, але й разом відвідують спільні дисципліни. Ось такий момент, і потім як продовження цього питання, з якого віку у них починається саме профілізація, вибор певного напряму? Якщо спочатку вони відвідують ці дисципліни паралельно. Tu as dit qu'il y a théâtre, musique et danse ensemble. La question, si on tout fait tout ensemble ou c'est séparé? Non, c'est séparé. On peut faire du théâtre et ne pas faire de musique et pas de danse. On peut faire la danse et pas de théâtre, pas de musique. Non, c'est pas séparé. Mais par contre, tout le monde peut se côtoyer dans les couloirs, etc. Moi, je me souviens quand je faisais mes études à la Scola, je côtoyais des danseurs, des gens qui étaient en de théâtre, de l'art dramatique, etc. Вони навчаються в одному закладі, але не разом в класах. Вони театр навчають собі театр, музиканти навчають собі музику, танцори собі танцюють в своїх класах, а спілкування воно в кулуарах, в коридорах. Як вони спілкуються, так між собою. Але коли вони починають вчитися, вони починають з напрямку. Зрозуміло. Тобто, як мистецька школа. Добре, дякуємо. Ще таке питання щодо сольфеджіо. З якого віку починають учні відвідувати сольфеджіо у ваших школах? Ви казали, що саме сольфеджіо починається курс. Можете щодо цього уточнити, будь ласка? Toi, tu as dit qu'on commence du solfège, de premier rang de solfège. Oui. Ça signifie de quel âge les enfants commencent à aller? C'est comme ils veulent. Ça, il n'y a pas d'âge butoir. En général, c'est vers les 7-8 ans. Mais ça peut être plus jeune. Hein. Il n'y a pas d'âge vraiment. Немає якогось ліміту возрасту. Дитина починає, як вона починає, але взагалі 7-8 років взагалі вони можуть починати. Є дуже маленькі, але це спеційна програма. On peut dire que c'est libre, ça. C'est pas régimenté, c'est pas. Toi, tu as commencé. À 14 ans. Жан, наприклад, він почав вчитися в консерваторії в 14 років. Ce qui est assez tard, en fait. Це дуже пізно, але він вже грав, і він не робив 2 роки, це було. Sachant qu'il y a 2 ans de solfège avant. Про вік ви запитали, Альона, і там було питання, подумають, що ми якби фільтр поставили, якісь такі були приклади провокативні, і тому у вас запитують наші учасники завдання про еротизм, яке ви задавали дівчині. Якого віку була така дівчина? 14 років.
Вона прийшла вчити, але це ж не був еротизм такий легенький, це не було щось. Але щоб форми тіла, щоб кольор, це la question qu'il a eu Gaëtan. Elle avait 16 ans. Ну, 14. Non, 16 ans. А, 16 я помилилася, вона була 16 років. Ну, Це добре, я помилилася. добре. Добре, дякуємо. Ще таке питання. Чи є у Франції конкурси для фестивалі для художників? Якщо є, чи можете ви сказати, які саме і як можна на них потрапити? Si existe en France les festivals et les concours pour les peintures. S'il y a, comment on peut aller? Il y a alors en France, il y a différents, par exemple, alors il y a des biennales, il y a des salons que les municipalités organisent. Il y a tout ça dans toute la France. Hein, il y a il y a alors des biennales et des salons que les municipalités. Можна казати, що во Франції повсюди багато людей, які практикують живопис, і вони роблять в формі салонів, ежегодних салонів. Кожна мерія робить в свій час, і є бієнали, є салони, і в кожному місці, і в Франції взагалі. І як попасти туди, подаєш свої роботи, і відборна комісія. Voilà, et pour y aller, en général, on présente quelques œuvres et puis voilà, le jury accepte. Журі цього салону, бієнале, воно дивляться, і ти показуєш роботи, але вони платять щось. Це ФОПІєм, типу. Oui, en général, oui. І треба платити щось за місце. Я бачила, що є, вони кажуть, скільки за 3 картини, мінімум, максимум, є такі, що це участі платне. Шановний Жан, у нас є ще таке питання від учасників. Якщо ви кажете, що не так вчать техніці у Франції, то як з'являються виконавці такого масштабу, як піаніст Люка де Барга? Ну, техніки, він казав, немає техніки в живописі, Qu'est-ce qu'elle dit? а в музиці це завжди. Qu'est-ce qu'elle dit? Quelqu'un a mélangé un petit peu, quand toi t'as dit il n'y a pas de technique, on ne donne pas les techniques. On dit comment c'est les musiciens qui arrivent comme ça. Non, c'est pour la peinture. Для живописи нет техники в школе, а музыка, она... Oui, la musique, c'est un conservatoire classique, on peut dire, mais les écoles des beaux-arts, non, ce ne sont pas des conservatoires. Музика – це консерваторія класична, як в Україні. Техніка, все, сольфеджі, техніка, все. Але живописи різняються. Там не дають техніки. C'est même pire qu'en Ukraine, parce que nous faisons 2 ans de solfège avant. Можна казати, що во Франції ще дуже складніше, тому що 2 роки сольфеджіо – це... Mais pas pour les beaux-arts. А в іскусстві, в живописі немає цього. C'est séparé. У нас є ще таке дуже важливе питання для викладачів. Раз на 5 років кожен викладач підтверджує свою кваліфікацію, що він знаходиться якби в робочому такому стані. Наші викладачі запитують, чи є такі процедури, якби підтвердження або зростання якоїсь формальної або інформальної освіти і якогось офіційного визнання в цьому питанні. On parle de cette attestation. Que chaque 5 ans, les professeurs de beaux-arts et tout ça doivent avoir cette attestation pour montrer que le niveau de professeur est bon. En France, il n'y a pas ça. En France, такого не існує. Якщо хтось не годиться, він не може працювати і все. Disons qu'on considère que si la formation est bonne ou si le professeur a une bonne pédagogie, il n'y a pas de raison de la remettre en question 5 ans après. І, якщо вони взяли преподавателя, і він добре, тому що вони взяли когось, як він добре працює, який сенс потім його тестувати? Це глузд. Bien sûr, il faut se former, bien sûr, il faut se former toujours, mais c'est l'initiative personnelle. Кожен собі розвивається, як він хоче, це його ініціатива лічна, особиста.
Oui, une initiative personnelle. Тобто більше, як у нас кажуть зараз, інформальна або неформальна. Так, так, так. Il n'y a pas formalisation de ça, chacun est personnel. Думка батьків і думка учнів важлива в результатах навчання? Et c'est important les pensées des parents ou des élèves quand on travaille avec élèves. Les pensées des parents, non, mais j'écoute beaucoup l'élève. Dans ma pédagogie, hein, j'écoute beaucoup l'élève et je recherche son état affectif pour travailler après. Dans ma pédagogie, Non. В моїй педагогіці я майже не розмовляю з батьками. Для мене важливо це учень, що він хоче, який його стан афективності. А батьки це рідко. Parce que l'enfant... Учасники запитують, чи можна отримати ноти ваших творів для гітари. On pose la question si on peut avoir les partitions de guitare de toi. Ah, c'est possible, oui. C'est possible, oui. Це можливо, і треба казати, що в Україні є такий журнал «Гітара» в Україні, і в 2019 році там публікували в цьому журналі сюїту Жана, яка називається «Земля України» з 4 творів. І в наступному, 2020 році, буде друга сюїта Жана, яка називається «Le nom de Карпат». Suite пейзажі Карпат. Карпатські пейзажі. Це буде 2020. Але якщо хтось бажає, можна написати Жану, і він відправить по емейлу. Mais s'il y a des gens qui veulent des partitions, qui nous contactent. Він каже, контактуйте з нами, пишіть на e-mail Жана. Par le site, par mon site. Или через сайт. В сайті Жана сайт, він на 3 мовах, є російська, і там є контакт, можна написати, і Жан прийшли. Тоді у нас є така пропозиція, у нас є деякі питання, які ми не змогли озвучити, бо вони з 3 каналів нам ідуть, і ми якби намагаємось не пропустити жодного або об'єднати їх. Тому ми пропонуємо всі питання, які ми не встигли задати, надіслати Жану, і ми могли б потім десь окремим постом або в соціальних мережах викласти, або відповісти нашим учасникам. Добре, отже, Жан Аві, перекладач Любов Аві, ми вам дуже вдячні за такий яскравий початок онлайн-семінару. Дякую вам ще раз від усієї України, від викладачів України. Величезне дякую.